Дмитро Фальківський. Іде, іде снігами на південь, північ, схід, а вслід червоні плями, а вслід червоний лід. Іде, іде і стане до місяця і рже. Невже ж таки не встане? Невже? Одна нога в стременах, сніги, вітри, зима, розрубані рамена і голови нема. Ще вчора був веселий, чи думав, що кінець. Сьогодні ж леле, мрець.